Навчатися ніколи не пізно. Такий девіз соціального проекту, який реалізовується вже понад 4 роки за ініціативи народного депутата України Сергія Ківалова. При Міжнародному гуманітарному університеті проходять безкоштовні курси для людей поважного віку. Тисячі пенсіонерів отримали дипломи про освоєння комп'ютерних знань. Привітали з закінченням навчання 23-й набір слухачів президент Міжнародного гуманітарного університету. От таку програму розробили спеціально для них. Вона ефективна і працює вона дуже добре. Я думаю, що зі часом ми розпространимо цей досвід на всю країну. Чому? Тому що потрібно фінансувати з бюджету держави саме такі соціальні програми. Сподіваюся, що новий парламент все зробить для того, щоб соціальні програми ці могли ми розвивати. А так, це за счет бюджету Міжнародного гуманітарного університету. Студенти поважного віку на курсах навчилися користуватися базовими програмами. Тепер випускники без проблем спілкуються по скайпу з родичами, відправляють електронні листи, дивляться відео на YouTube і знаходять потрібну інформацію в різних пошукових системах. Допомагають встигати за сучасними технологіями здібні студенти вишу, які мають досвід і гарні навички володіння комп'ютером. Я можу зайти в інтернет, я все время їм пользуюсь, Фейсбуком, Вайбером. Раньше скайпом, сейчас уже. Но главное, мне уже не нужны книги там поваренные какие-то. Я всю информацию беру с интернета. По садоводству, если дома, например, захочется что-то интересное посадить вот на клумбах. Ну, кроме того, у меня внуки, с которыми тоже нужно общаться на соответствующем уровне. Ребятам, которые с нами работали, очень доброжелательные, очень терпеливые. 150 раз они нам объясняли, если нам что-то было непонятно. В этом плане, конечно, на высшем уровне. И еще раз благодарна Кивалову Сергею Васильевичу. Он вообще все, что он делает, вызывает только не то что восхищение, а даже вообще нет слов, потому что таких людей мало. Особенно у нас в Одессе таких людей мало. Деякі з випускників планують продовжити навчання і освоїти додаткові програми. Говорять, що інформаційний простір надзвичайно цікавий і розбиратися в ньому повинен кожен. Це дуже цінно для нас, таких як ми. От ми через ці курси ми становимося ближче к своїм дітям, к своїм внукам. У нас навіть правнуки вже є. Ми становимося к ним ближче. Ми вже где-то розуміємо, о чому вони говорять, що вони хочуть, чим вони живуть сьогодні. Це дуже багато допомагає нам. За ці роки навчання через курси пройшли понад 5 тисяч пенсіонерів. Створені на базі Одеської юракадемії сучасний IT-центр і перший в Україні центр кібербезпеки та інформаційних технологій стали додатковим майданчиком для реалізації цієї програми. Це дозволило збільшити число слухачів комп'ютерних курсів. Соціальна ініціатива також почне діяти для дітей-сиріт, дітей з особливими потребами здоров'я і для незахищених категорій населення. Ківалов – ми дуже правильним чоловіком, правильну політику проводить, допомагає людям. І велика благодарність. Пенсіонери дуже не мають как бы багато ноутбуки, але вони как бы здесь пользуются, получають знання. І шикарно все. Їм дуже большое спасибо. Записатися на комп'ютерні курси мають можливість усі бажаючі. Але це тільки одна з багатьох соціальних програм народного депутата України Сергія Ківалова. Крім цього, одесити можуть отримати безкоштовну медичну допомогу в двох стоматологічних клініках Міжнародного гуманітарного університету, а також безкоштовну правову допомогу в юридичній клініці, яка діє вже понад 20 років. За цей час понад 200 тисяч громадян не тільки з Одеси, але й з інших міст країни отримали допомогу.